Виборчий скандал триває і у Покровську. На Донеччині справа дійшла до суду. Подробиці знають мої колеги. З окружної виборчої комісії поспіхом вивезли протоколи. Зробили це не вранці, як планувалося, а о 2-й ночі. Напруження у Покровську почало наростати після масштабних фальсифікацій на користь чинного мера Руслана Трибушкіна. Натомість, за даними спостерігачів, перемогу в окрузі отримав кандидат від опозиційної платформи «За життя» Андрій Аксьонов. Сьогодні розпочалося засідання Донецького окружного суду у місті Слов'янськ, в якому виборці намагаються добитися перерахунку голосів. Ми проаналізували свідчення ЦВК і ми порівняли ці цифри і побачили розхождення по трьом дільницям. Ми зараз хочемо добитися пересчету голосів, тому що ми вважаємо, що голоси господина Трибушкіна забрані у інших кандидатів. Фальсифікації на виборах у Покровську викликали заворушення. До будівлі окружкому прийшли протестувати. Тим часом кремезні молодики за участю Руслана Трибушкіна захопили будівлю комісії. Почалися сутички. До Покровська були перекинуті спецпідрозділи МВС.